це навчальний заклад, нікого немає, не було. Тому, знаєте, дивно казати про те, що якісь воєнні об'єкти ті, які росіяни атакують. Насправді це не так. Атакують гражданські мирні об'єкти. І тут чергова хвиля пошкоджена дуже багато. Дехід будемо працювати на посиленні. Нам прийдеться сьогодні знімати контактну мережу, контактну сеть для того, щоб дати доступ робітникам МЧС, СНС, для того, щоб демонтувати це цих будинків. Потім будемо встановлювати все. Тому рух трамвай зараз буде перервано.